Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 594-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Вночі 10 жовтня ворог завдав чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши 36 безпілотників. Сили ППО знищили 27 ворожих шахедів. Протягом минулої доби відбулось 39 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одного ракетного та 63 авіаційних ударів, здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.